сказали. Мы знову тут, тому що я переконаний, що ця справа дуже тривожний сигнал. Ми за останні місяці бачили, як відкривали величезну кількість справ, які спрямовані проти активістів Майдану. І навпаки, ті беркутівці, які вбивали майданівців, відпущені в Російську Федерацію. Адвокат Януковича займає керівні ролі ДБР. І все це не є речі випадкові. Це не з правоохоронної діяльності, це зі сфери політики. Це фактично намагання переписати історію і Майдану, і національну визвольну боротьби. Це намагання сценаристами з Кремля, які, на жаль, сьогодні тут їхніми інструментами є українські правоохоронні органи і українська влада на чолі з президентом. Вони намагаються зобразити Майдан як переворот, коли в результаті перевороту прийшла хунта до влади. І відповідно після того і наша боротьба за незалежність буде сприйматися як щось незаконне і нелегітимне. Це не є окремий епізод. Це загальна масштабна атака, така інформаційна, диверсійна операція проти Майдану і проти України. Тому сьогодні тут ми захищаємо не тільки Тетяну Чорновіл, яка була і лишається символом Майдану. Ми захищаємо і весь Майдан, і всі українські сили. І я хочу сказати і Зеленському, і Генпрокурорці, і ДБР, ми не злякались Януковича і не злякаємось Зеленського. Ні Янукович, ні Путін не змогли перемогти ні Майдан, ні Україну, не зможе перемогти і Зеленський, і його пси, яких він сьогодні нецьковує на майданівців і на Тетяні Чорновіл. Нас не зламали тоді, і нас не зламають сьогодні. Ми сьогодні знову разом, як і тоді, плече до плеча. Я наголошую, ще раз наголошую, це дуже підло, що в час пандемії вони проводять судові процеси, коли ми з моральної точки зору не можемо закликати величезну кількість людей, але ми є тут як свідчення того, що реванш не пройде і капітуляція не пройде.